Свобода слова. Саме цій темі була присвячена сьогодні дискусія на засіданні ОБСЄ у Варшаві. Виступали офіційні делегати країн-членів організації, а також представники громадянського суспільства. Саме під таким прикриттям на це засідання потрапили кримські колаборанти, так звані журналісти прокремлівських ЗМІ. Завдяки протесту представників США, Австрії та Канади без виступу залишився керівник підконтрольного окупантам телеканалу «Мілет» Ервін Мусаєв. Водночас чимало пропагандистів таки дісталися до мікрофона. Докладніше про дискусію щодо сумнівної свободи слова мої колеги. Нахожусь в городе Варшаве на конференции ОБСЕ, прошел регистрацию. Сейчас зарегистрирую свой доклад для того, чтобы объективно донести информацию о том, что происходит в Российском Крыму. Це Ервін Мусаєв, керівник прокремлівського телеканалу «Мілет» в окупованому Криму, хизується, що потрапив на засідання ОБСЄ. А ось момент анонсованого ним виступу. Модератор дає слово і забирає. Телевизионный центр крымских татар «Милет». Добрый день, дамы и господа, уважаемые коллеги. Меня зовут Мусаев Эрвин, Республика Крым, Российская Федерация. По порядку ведения, как мы понимаем, вы зарегистрировались как организация гражданского общества, но вы ведь не организация гражданского общества. Это как раз противоречит правилам ведения наших заседаний. Росія привезла до Варшави кілька десятків своїх пропагандистів. Заблокувати виступи усіх Україні та західним союзникам в ОБСЄ фізично було складно. Ось цей чоловік слово отримав теж як представник громадянського суспільства. Він керівник окупаційної організації «Кримський міст», поливає брудом Україну і називає Крим російським. Не витримує такої риторики представник США в ОБСЄ. В каком качестве выступает данный человек? Мы опасаемся, что это квазиправительственная организация, созданная правительством РФ на оккупированной территории Украины. Офіційний представник Росії на протести європейських країн та США не вигадав нічого кращого, ніж звинуватити в придушенні свободи слова і демократії Сполучені Штати. Считать себя сияющим градом на холме демократии не означает им быть в действительности. Українська делегація озвучила перелік журналістів, яких Кремль в окупованому Криму, на Донбасі та на своїй території тримає за ґратами, і озвучила протест маніпуляціям Росії через так званих представників громадянського суспільства з Криму. Делегация Украины осуждает провокационную попытку Российской Федерации задействовать наше совещание для легитимизации незаконной оккупации Крима і города Севастополя. Проте Росія добре підготувалася до контратак пропагандою. Слово дістається ось цьому чоловіку. Він представляється Дмитром Какшаровим, редактором ТРК «Крим». Щоправда, в цьому окупаційному ЗМІ його називають іншим прізвищем – Михайлов. До яких хитрощів вдалося ФСБ, щоб завести всіх пропагандистів до Польщі, лишається здогадуватися. Тим часом кремлівський пропагандист на публічному майданчику ОБСЄ в порушенні свобод кримчан звинувачує Україну. И вы знаете, последние 4,5 года у нас было несколько атак на Крым. К сожалению, это были в основном внешние атаки, и они были инспирированы Украиной. Так называемые блокады. Посмотрите в интернете, что такое энергоблокада. Протест проти пропаганди Росії озвучує і Австрія. Утверждаем, что сурово осуждаем незаконную аннексию Крыма и Севастополя Российской Федерации и напоминаем, что не признаем таковые, поэтому сожалеем, что имеют место попытки ряда участников совещания вводить иных участников в заблуждение на предмет статуса выступающих. Фарс